Так, щиро доброго дня. Читаю вам один уривочок, який називається «Як поводитись жінці». Так само й жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Нехай жінка навчається мовчки в повній покорі. А жінці навчати я не дозволяю ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потом. І Адам не був зведений, але зведена бувши жінка попала в переступ. Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме вірі, любові та посвяті з розвагою. Амінь.